Добрий вечір. Це програма «Прайм Аналітика». Я її ведучий Іван Міглазов. Цієї години зі мною у студії політолог, дипломат Вадим Трюхан та політичний аналітик Олександр Кочетков. Вітаю. І найближчим часом говоримо про таке. Перемога чи зрада? Порошенко вимагає скликати засідання РНБО через газові перемовини. Результати місцевих виборів повідомлять до нового року. США заморозила фіндопомогу Україні після розмови Зеленського з Трампом. Цієї неділі у 23 регіонах України відбулися перші вибори депутатів сільських, селищних і міських рад, об'єднаних територіальних громад і відповідних сільських, селищних і міських голів. Явка на виборах на виборчій дільниці становила від 30 до 70%. Результати обіцяють оголосити ще до нового року. Підсумки виборів у сільські та селищні ради стануть відомі протягом 5 днів. Результати виборів до міськради протягом 10 днів. За попередніми підсумками, найбільшу кількість мандатів у ОТГ отримала партія «Слуга народу», на другому місці «Європейська солідарність», на третьому – «Батьківщина». Нашим глядачам хочу нагадати, ви можете долучитись до нас у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Скажіть, будь ласка, пане Вадим, як вважаєте, чому вже на другому місці «Європейська солідарність» опинилася? Вона майже наздоганяє «Слуг народу». Ну, там треба дивитися, звичайно, що цифри, бо, може, ви знаєте, регіони? 70% і 5% – це друге місце. От. Але якщо говорити серйозно про тенденції і тренди, то певне зменшення, скажімо, підтримки «Слуги народу», воно вже спостерігається в різних регіонах України. В першу чергу те, що стосується Західної України, Центральної. От. Але я би не говорив про те, що у «Європейської солідарності» є шанс стати політичною силою номер один. От я б про це не говорив. Мені здається, що я можу помилятися, але мені здається, що виборці, поступово розчаровуючись в «Слуги народу», це, до речі, процес незворотній, бо завжди політичні партії, які орієнтовані на владу, вони раніше чи пізніше втрачають довіру від виборців. Так от, виборці будуть не повертатися до старих, а шукати нових. Тому що в старих розчарувались, повірили в нових, нові не повною мірою ті обіцянки, які давали, виконують. Тому виборець буде дивитися, а хто ж ще альтернативний новий з'являється. Тому тут є шанс для тих політичних партій, які от зараз в стадії заснування, чи які планують, скажімо, люди, які планують запустити політичні проекти, і ті політичні партії, які будуть дійсно вже ідеологічні і програмні, які будуть показувати програми розвитку країни, а не намагатися грати роль Бетмена, як зіграв роль Бетмена наш президент Зеленський і його так звана партія «Слуга народу». Ну, зрозуміло, але ж ми зараз бачимо все ж таки ще й на третьому місці «Батьківщина». Тобто... Тут дуже просте пояснення. Поки що немає альтернативи. На даний момент, протягом останніх декількох місяців, абсолютно, протягом декількох місяців лише одна партія заявила про те, що вона створюється. Здається, Національна платформа, Катерина Одарченко проводила презентацію, установчі збори. От. Інших я не звернув увагу, не побачив. Можливо, я помиляюся, але, здається, не було. Не було інших. Але в стадії обговорення, в стадії, знаєте, такого от, консолідації якихось політиків, потенційних, скажімо, лідерів думок, які можуть стати політиками, декілька таких процесів, про них мені відомо. Я думаю, що десь на весну про оголошення будуть про їх запуск. Пане Іване, хочу долучитися до дискусії і внести певну конкретику. Так от, по попереднім, да, попередніх даних, «Слуга народу» набрала 33%. Всі ну, це немала сума, я вам скажу. 30, а? Немала цифра. Послухайте уважно, 33%. Вони набирали за 50, ми бачимо у Верховній Раді. Да? І та, але... Більшість набрали за 50%, набрали самовисуванці. Тобто вона виграла серед партій, а серед тих, хто отримує місця, вона програла, програла самовисуванцям. І це дуже характерна річ, тому що раніше поважні, авторитетні особи, там голови сільрад, там мери і всі інші, вони долучаються до партії влади. І на парламентських виборах поважні, потужні кандидати намагалися пройти за списком, ну там якось отримати бренд. А зараз навпаки, більшість... Тобто вони захотіли залишатися в тренді? Так, більшість не захотіла, бо мала проблеми. Були побоювані, що вони програють. Тобто це не виграш «Слуги народу». Це певна проблема, про яку аналізувати треба. Звісно, вони відрепортували, що вони там все виграли. Все таке. А зараз в Офісі Президента йдуть наради, що з цим робити. Бо падає вплив фактично. Якщо ми будемо мати місцеві вибори за таким самим сценарієм, то вони які вже програють. Які можуть бути наслідки? А?
Про що це свідчить? Які можуть бути наслідки? Програють місцеві вибори. Програють місцеві вибори. Не буде до... Так. А можливо, навіть дуже багато людей зараз, експертів, кажуть і про перевибори Верховної Ради можливість. Якщо, ну, навряд чи Зеленський захоче переобрати таку Верховну Раду, в якій є більшість там... Ну, якщо будуть вибори в Донбасі, наприклад. Але, якщо будуть проблеми, якщо з фракцією вона там, її там розтягують в різні боки, і там вже нема консолідації по дуже важливих питаннях. Якщо там не буде голосування такого консолідованого, то, мабуть, що буде перебирати Верховну Раду, а за таких виборів, як відбулися в окремих територіальних громадах, в партії влади будуть серйозні проблеми. Тобто, треба не тільки піар. Зараз, в чому проблема, власне? Рейтинг Зеленського тримається достатньо високий, навіть по деяких даних, навіть підвищився певним чином. Тобто, ну, після того, як впав 20%, потім, і зараз потім підвищився. Це спирається, це стабільний його рейтинг, принаймні стабільний, спирається на те, що є там певні успіхи в міжнародній діяльності. Відбулись переговори, все таке інше, не перейшли червоних ліній. Є певні намагання там закрити... Ну, тобто народ бачить, що бізнес, Зеленський все ж таки робить. Але від партії «Слуга народу» і від Кабміну, який сформував Асаганов, люди нічого приємного не бачать. Оце і показують ті вибори, які в окремих територіальних громадах відбулися. Дякую. Ми зараз продовжимо цю розмову, а зараз приймемо дзвінок нашого шановного телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір, студія. Це Михайло Данілович. Мені би хотілося спросити одне. На нормандській зустрічі наш президент пригласив журналістів, пообіцяв їм і роботу, все проче. А по суті, коли багато групи приїхали, їх розвернули обратно, некоторим групам запретили в'їзд навіть на 3 роки. Неужели нашому президенту нельзя вірити, так виходить? Да от сидить гость у вас, він часто їздив і в Росію, виступав. Почему на вашу студію не могут пригласити? З Росії, журналістів, політологів і все проче. Да навіть з Донецька і Донбаса. Спросить, что они хотят, что мы хотим. И вообще, пол-литра вообще обговорить эту ситуацию. Многое можно решить. Неужели мы правды боимся? Не приглашаем никого. Наши же ведь ездят, есть, защищают Украину. Пусть они приедут, пару слов скажут. Я с вами згоден. Звідки вы? Скажите, будь ласка. Это Харьковского Изюм. З Изюму. Дякую. Ну, я вам скажу, что зараз, якщо... позвати в нашу студію російських журналістів, начебто ми і не проти, в принципі. Але ж все ж таки залишається політичний факт і можливий політичний тиск на саму телекомпанію, розумієте? Тому з цим треба бути дуже обережно, якщо ви зі мною погодитесь. Мені пригадується ситуація, коли, здається, це був телеканал «News One», коли хотіли зробити круглий міст, чи не круглий, як прямий міст, телевізійний, так, да, між, з Росії, якщо я не помиляюсь, це була якась програма «Росія-1» і «News One», да? І тоді на наступний день там піднялася така шалена хвиля критики, що дуже швидко вони цей проєкт згорнули, і він не був проведений. Тут проблеми дві, насправді. Перша проблема, що суспільство, принаймні частина суспільства, дуже наелектризована. Да? І ті втрати, які ми несемо протягом останніх 5 років, вже майже 6, да, цієї війни неоголошеної між Росією і Україною, вони даються в знаки. І, на мою думку, зараз не готове ще суспільство до того, що от так запросто в українських студіях будуть приїжджати там, я не говорю виключно про журналістів, а взагалі от представники Російської Федерації, там експерти, там депутати Держдуми, цікаво, там і таке. До речі, дійсно. От, хоча треба заради справедливості згадати, що українці туди можуть запросто так їздити. В тому числі так, і так. Я їздив тривалий час, вже не був десь 2 місяці, зробив таку паузу. Трошки мені це, знаєте, стало, ну, тяжко психологічно переносити, скажімо, ту критику, яка всередині України, і той шквал хамства, яке зараз спостерігається на телешоу в Росії. Але тим не менше, українці можуть їздити в Росію. І росіяни це навіть, знаєте, вітають. А з чим ви це пов'язуєте? Вони навіть вітаються. Вони хочуть показати, знаєте, такий, ну, ніби картинку демократії, да, свободи слова. Тобто зараз є ще другий фактор. Є ще другий фактор. Дивіться, у нас же є законодавство. Да? Згідно з чинним законодавством України, заборонено в'їжджати на територію України тим, хто порушив правила в'їзду до того ж самого Криму.
то в цій ситуації, якщо б, наприклад, гіпотетично уявити, що ваша студія, ваш телеканал, чи News One, чи перший, та будь-який, прямий, чи п'ятий, там, чи хто, запрошує якихось представників Російської Федерації, журналістів, чи експертів, чи депутатів, чи ще когось, то перше, треба зробити це перевірити, чи вони порушили чи не законодавство, чи ні. Якщо ні, так будь ласка. Тобто дуже і багато, до речі, перешкод. І, до речі, ні, не багато, їх дві. І до речі, частина громадян Росії беруть участь в українських політичних ток-шоу. Але це, як правило, представники так званого ліберального крила, які не визнали анексію Росією Крима, які засудили там взагалі цю війну, це яка опозиційні сили самі тримається. Росії. Да. На жаль, ці люди, які приїжджають, вони не мають впливу на політичний порядок денний, який формується в Росії виключно тими силами, які наближені до Кремля, і тими, назвемо їх в кавичках, опозиціонерами, яких я би назвав призначена така придворна опозиція, типу ЛДПР, там, комуністичної партії. Все, отака ситуація. Тому зрозуміло, у нас ще дальність. Один є дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Представтесь, будь ласка, значить, звідки ви? З Волинська область. Значить, ми говоримо, от чую все время говорять, ну ділять язик людей на дві групи, там одні російські, другі українські. А в нас вже почали ділити пенсіонерів. Ми волинські пенсіонери, але якщо живемо в селі, ми повинні платити гроші за те, що проїжджає по городі. А я пропрацював в Луцьку, в городі, майже 30 років на автобусі. І сьогодні я в селі живу вже, я приїжджаю в город, я мушу платити. Як нас прийняти це вже розподіли людей? Пане Олександре, якщо да, ми зараз бачимо, що хвилює людей, так, насправді. Людей хвилюють соціальні проблеми, на жаль, такі проблеми більш, ніж достатньо. І ми зараз бачимо, що для них не проблема, наприклад, змін, щоб там зміни влади, яка передбачалась, були сподівання людей, вони голосували саме тому, що буде зміна не тільки політичного там курсу, а буде зміна соціально-економічної політики. На жаль, цього не відбувається. Те, про що каже наш шановний слухач, тобто дати якісь певні льготи людям, які там з села, які працювали там в місті, ну, спростити їм проїзд до міста хоча б. Для цього потрібні гроші. А грошей зараз величезна, в бюджеті величезна дра. І не збираються податки настільки, наскільки можливо. І по різних оцінках від 70 до 80 мільярдів доларів, гривень, вже є така велика бюджетна дірка. Яка? Нас є гривень, але оговорка по Фрейду, я вам скажу. Ні, вона зростає, може бути все. Сподіваюся, що не буде. Тобто спочатку треба розібратися з економікою, а далі вже шукати гроші на соціальні програми, що необхідно. Ну, дійсно, зараз ми чуємо, що наших телеглядачів, пересічних громадян України, все менше і менше турбує якесь оце політиканство, розумієте? І вони все менше приділяють увагу цим поділу навіть. Якщо дозволите, це дуже важлива тема. Мені здається, що президент Зеленський особисто сам, да, і його команда, вони стали заручниками власних же ілюзій. Коли вони вели передвиборчу кампанію, вони обіцяли скільки і різного всякого, да? Що потім, коли вони раптом виграли ці вибори, вони подумали, вау, а як же це виконувати? От я вже від багатьох експертів таке чую, сам теж десь схиляю до цієї думки. Як в кіно про Голобородько, розумієте, все думали так. Насправді, ніхто ж у оточенні Зеленського не вірив в те, що він от зможе виграти вибори. Його ну, із таким відсотком. Та-да, його роль була зіграти роль спойлера по відношенню до Юлії Тимошенко. Да. А потім раптом раз, і виявилося, що він дуже швидко набрав очки, як то кажуть, в очах виборців. Да? Чому? Тому що ті, хто задумали цей проект, насправді це був проект, да, от спойлерський такий, вони не прорахували одної дуже важливої ситуації, одної дуже важливої речі. Виборці розчарувалися не лише в Порошенку, а й в Тимошенко, а й в інших так званих політиках-важковиках, динозаврах, я би їх ще назвав, які десятиріччями вже у владі, чи то в опозиції, міняють кабінети один одного, да? І нічого дійсно по великому рахунку, дійсно не розвивається та країна, як хотіли люди. І от прийшовши до влади на такій величезній
хвилі очікувань, довіри, так. Да, на завищених очікуваннях людей, вони стали, попали в ситуацію, коли їм треба щось вже зробити. А воно ж не робиться, знаєте, як там, по помаху там, якоїсь там, чарівної палички. Це має бути системна робота, це має бути підготовча робота, певна проведена, для того, щоб і пенсії зросли, і зарплати, і таке інше. Але люди чекати не будуть, бо вони повірили, вони за це обрали, і вони хочуть результату вже. Ні, я вам скажу, що не то, що вони будуть чи не будуть, вони не можуть чекати, розумієте? Дві принципово важливі фрази. По-перше, ну, будь-які обіцянки, зрозуміло, вони даються, вони певним чином є завищені. Але, наскільки мені відомо, в Офісі Президента не відбувається жодного стратегічного засідання, жодного, щодо стратегії виконання оцих обіцянок, що можливо, що не ми, в які сроки і все таке інше, з залученням експертів, фахівців. Тобто вони і не збиралися виконувати, тому що не намагалися, тому що не збирали наради, хоча б наради провести, хоча б виробити певний план виконання. Як сказав пан Вадим, вони просто не очікували, що вони зможуть виграти. Ну, після тому того вони... треба ж було зібратися, послухати. Я обіцяю, до речі, згоден. Одна справа тоді, друга справа зараз. Після того зобов'язані були. Як вибрали, як прийшли на посаду вже, треба тоді працювати. До речі, мені дуже цікаво було б подивитися на те, який... Розумієте, що працювати, треба знати, що ти робиш. Ну, звичайно, з яким щорічним зверненням буде виступати президент Зеленський перед парламентом, те, що щороку зобов'язаний робить президент по Конституції. Там, як правило, визначаються магістральні напрямки державної політики, магістральні такі ключові пріоритети розвитку держави. Це і Кучма так робив, ну всі наші президенти. Ми пам'ятаємо. Інша справа, як виконувалося, але тим менше. Мені було цікаво подивитися все-таки, от уже президент Зеленський, будучи ставши президентом, а не кандидатом, з чим він вийде до парламенту і до народу. Це один момент. І другий момент. Знаєте, ну, все-таки, вміють чи не вміють, але треба працювати з професіоналами. А от ми можемо звернути увагу на те, що досі в оточенні Володимира Зеленського, як президента, дуже багато дилетантів, людей, які я ж за що кажу, про досвід, розумієте? За які вони можуть хочуть щось зробити, але ж не можуть. Да, в тих сферах, за які вони відповідають, ніколи не працювали і не знають, що це. Тому вони роблять помилки. Тому вже ми бачимо ситуації, коли президент Зеленський помиляється з тими чи іншими своїми прогнозами чи обіцянками. І далі вже воно буде, знаєте, як сніговий ком може вже почати накопичуватися. І це вже, знаєте, відіб'ється на не тільки житті людей, а й на житті всієї держави, української держави. От я дуже переживаю за те, щоб ця непрофесійна команда не повторила долю України сторічної давності, коли УНР непрофесіонали, так, так. Еліти, які не могли між собою домовитися, по суті, вбили. Щоб, не дай Бог, у нас такого не трапилося. Шановні гості, ви знаєте, я завжди такий приклад привожу. Якщо ми зараз втрьох з вами захочемо дуже красиву картину намалювати, там Мона Лізу ще одну, нам можуть видати і холст, і краски, і все, що нам завгодно. Але ж якщо ми не саме, скажімо так, не можемо це зробити, розумієте, це не означає, що ми погані люди. Ми просто не професіонали в цьому. Так, не дарма ж, пане Іван, вибачайте, що перебуваю, кажуть, що бути хорошим хлопцем – це не професія. Це не професія, по дійсно. В напрямках, за які відповідає президент, мають працювати професіонали. Якщо мені близька дипломатія, вона зараз є, я дивуюсь, чому не залучаються важковики дипломати? Вони є в Україні, але вони не при справах. І працюють люди, які ніколи раніше з дипломатією не працювали. Згоден з вами повністю. У нас є ще один дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Звідки ви, Віктор, будь ласка? Віктор з Харківщини. Я хотів, що поправити трошки свою точку зрення. Народ вибрав нові лица. Так як спеціалісти, про яких ми знаємо, за 28 років довели країну до злиднів. Зараз вони опять питаються прийти до влади. Я хотів би сказати, що нам дуже зараз потрібно люди з мозгами, понимаєте, а не спеціалісти ті, що, як кажуть, декларують то, що воно, як кажуть, не дулиться. І зараз би дуже б хорошо би була польза от телеканалів, якщо б вони розіслали своїх спеціалістів і допомагали б владі цим, як кажуть, новим лицам прислухатися, бо от слухання чужих спеціалістів, то людей з мозгами,
пользі малувато країні. Зрозуміло, дякую. Дякую вам. Ну, дуже класна пропозиція, але ж я думаю, що на практиці це навряд чи можливо. Дуже коротко зауважити хочу, щоб хворий мав шанс на одужання, він повинен розуміти, що він хворий, що йому треба лікуватися. Тобто влада, якщо вона хоче когось залучити, когось, вона повинна зрозуміти, що є проблеми і треба дослухатись до фахівців. Якщо вона поки що не хоче, то нічого і не буде. Ну, ви знаєте, я так думаю, що все ж таки прийдемо до того, що реформами, якщо ми все ж таки повернемо людей, яким зараз, наприклад, за 60 років вже. Ну, тому що я вже не бачу іншого виходу, ці по 27, по 28 років, без досвіду. Все ж таки нам потрібні ті люди, які працювали. Став прем'єр-міністром, а в якому віці став канцлером Конрад Аденауер? Далеко за 60. Так, я за що я кажу. Там за 70, а Черчилль, якщо не помиляю, 66. 66 років. Так, не суть в віці. Суть в тому, який, як ви правильно відмітили, дуже гарне слово, який хист у людини, який у нього досвід, яка в нього освіта, яке в нього бачення, яка програма. От у нас прийшли, по суті, на посади міністрів, от в цьому нинішньому кабінеті міністрів, люди, які раніше не показували, яке їхнє бачення, там, що робить сферою сільськогосподарської, що робить там, сферою там, економіки, там, енергетики і так далі, і так далі. Потім вони, слава Богу, зробили програму уряду і затвердили, зараз працюють. Але треба брати людей тих, які заявили про себе, які мають бачення, що робить, як робить і таке інше. Тому, і бачите, от мій земляк з Харківщини, він не дарма говорив, що треба прислухатися до спеціалістів. Без спеціалістів нічого не буде. Так є такі спеціалісти, які працюють на міжнародній корпорації, і вони мають бачення цих корпорацій, але це не влаштовує не завжди, як правило, не влаштовує Україну. Тобто треба розуміти, не тільки фахівці, треба, щоб вони були на українському бозі, щоб були внутрішні патріоти України. Я, до речі, не мав на увазі іноземців, саме громадян України. Я хочу зауважити, є просте питання в мене, до всіх урядовців, до всіх можновладців. Де ви, в чому ви тримаєте власне накопичення? Чи в доларах, євро, чи в гривні? Якщо ви тримаєте в доларах, євро, то ви не довіряєте власне гривні. Тобто тому... В чому ви не довіряєте? Як ми можемо довіряти вашим намірам, там, планам? Чому? Всі, хто повинен йде на державну службу, обов'язково всі і афілійовані з ними люди переводять власні накопичення в гривню і в державний банк. І тоді все буде гаразд. От тоді вони будуть залежати так само, як ми. Шановні друзі, я думаю, що насправді ми всі з вами пам'ятаємо, які у нас були погляди, наприклад, на економіку 18 років. Пам'ятаєте? А в 25, а в 30 років. Я то пам'ятаю. Тобто, з кожне там... Я пам'ятаю, бо мав відношення. Так, тобто ми зараз можемо навіть з власного прикладу зробити, про що зараз думають і як бачать ці чи інші аспекти економіці саме наші міністри зараз. І ще у нас є один дзвінок. Добрий вечір. Здравствуйте. Добрий вечір. Звідки ви? Я звоню из Киева. И у меня такой вопрос к вашим гостям. Чем бы они посоветовали гордиться и в какой отрасли украинцам? Зрозуміло. А ви знаєте, дуже гарно. Зараз українці чим можуть пишатися? Знаєте, дуже гарне запитання. Дійсно. Я би на нього таким чином відповів. Я був на минулому тижні на одному круглому столі в Верховній Раді, яке було присвячене культурній дипломатії. Через культурну дипломатію до економічно незалежної України. Так от там ми говорили про те, а що ж дійсно за останні роки було зроблено українцями і Україною такого, чим можна пишатися і ділитися з нашими міжнародними партнерами. Ми не будемо враховувати великий шмат сала, там великий вій. А що було за 100 років плюс зроблено? Так от, за 100 років плюс, єдине, чим можна було пишатися, так що всі погодилися з тим, що при Петлюрі була організована поїздка нашої хорової капели, яка несла в світ такий твір Леонтовича під назвою «Щедрик». Зараз от Карл Беллс на основі нього зроблено і так далі. Вони приїхали 17 країн за 5 років, презентували і в Нью-Йорку, там і в різних європейських країнах, і в Латинській Америці, і так інше. Тобто завдяки цьому світ дізнався про українську культуру. Тоді світ дізнався, принаймні в якихось обмежених, але все-таки в якихось рамках, які видно, що Україна – це
така-то країна, в ній така-то культура, такі-то співи і таке інше. За 28 років незалежності я знайшов тільки три такі серйозні, гучні події, по-справжньому гучні. Це перемога на Євробаченні Руслана і Джамали, це спортивні... Це спортивні успіхи наших спортсменів Шевченка, братів Кличко. І, як ви вірно підмітили, вгадали, до речі, хід моїх думок. Євро-2012, яке, до речі, без підтримки держави могло би провалитися. А більше нічим. І не то, згоден, зараз, зараз, якщо можна, закінчу думку. І то, за ці 28 років держава не допомагала громадським діячам, спортсменам, митцям, там, виходить на міжнародну арену, щось створить і показувати таке, щоб дійсно було сприйнято всім світом. Тобто вони все зробили власноручно, завдяки абсолютно, абсолютно. То тут, ви знаєте, роботи ще не початий край. Щоб ми гордилися власною країною, щоб ми гордилися власними досягненнями, нашими треба, щоб держава цим опікувалася. І щоб через синергію зусиль держави і суспільства, да, кращих представників суспільства, ми народжували шедевральні якісь речі, там, які стосуються мистецтва, спорту, культури там, і таке інше, чи якихось ноу-хау там, і всього решта. Пане Іване, я сьогодні абсолютно конкретно, не знаю, чим ви не згодні. Чому я не згоден з цим. Ну, от, назвали такі загальні якісь речі, а наша глядачка запитує достатньо конкретно і має, натякає там на останній час. От про останній час я поки слухав колегу, ну я відверто згадав те, що в моєму житті, те, що я бачив. От я побачив, що невеличкий, маленький, середній бізнес, який займається дизайном, тобто дизайном одягу, дизайном взуття, там якісь новації в сфері громадського харчування, всі свої, все такі. От там є фактичний прорив. Вони почали пропонувати, продавати тут, виробляти тут, пропонувати і в Україні, і навіть в Європу достатньо сучасні, достатньо цікаві речі на підставі там яких національних мотивів, тобто одяг, їх наші дизайнери презентують там, купляють і тут, і там, і наші от такі от невеличкі вироби. Ну, це майстер... дуже вузькоспеціалізоване направлення. Ну, це є. Якщо воно отримує, хоча б держава не заважала, малий і середній бізнес зміг би розвиватися і йти до Європи. Тобто є паростки певний. Є в малому і середньому бізнесі те, що пов'язане саме з інтелектуальною творчою роботою, там ми бачимо. Ну, я вам скажу, я вам скажу, що коли наші підприємці досягають впевненого рівня, то чомусь вони виходять на європейський ринок і там і залишаються. І дуже багато прикладів навіть серед моїх друзів. Держава рекетує фактично. Як тільки людину кудись там поділи. Ось це досягнення, я вам скажу. От, це 28 років. Це про те, що пан Вадим казав, що держава не допомагає, а ви навіть підтвердили ще так жорсткіше трохи, що ще й рекетує. У нас ще один є дзвінок. Добрий вечір. Добрий, можна говорити? Так, так. Звідки ви? Добрий вечір, я із Вінниці. Як вас звати? Я дуже часто смотрю, звати мене Володимир Петрович. Дуже приємно. Я очень часто смотрю Трюхана по каналам, он выступает часто на российских каналах. Я хочу задать ему очень простой вопрос. Давайте. Сколько понадобится Украине лет, чтобы восстановить ядерный потенциал, именно тактическое ядерное оружие? Только не надо рассказывать, что это сложно, тяжело и так далее. Если идет война, значит объявляется лозунг. Все для фронта, все для победы, затягиваются пояса, и идет война. А не вот это сопли размазывания и так далее. Дивіться, я насправді є стійким противником відновлення ядерної зброї. Чому? Тому що вважаю, що за такого сценарію Україна може позбавитися підтримки з боку наших ключових міжнародних партнерів, зокрема США і європейців. От. Тому говорити зараз про цю тему і з огляду на розуміння, що для цього треба величезні фінансові ресурси, я вважаю, що абсолютно безперспективно. Але... На мою думку, оскільки втратив чинності договір про середні про ракети середньої і малої давності, нам треба вже зараз, і то дуже швидко, відновлювати наш ракетний потенціал. З тим, щоб ми мали ракети власного виробництва малої і середньої дальності, які би могли уразити будь-яку ціль, принаймні на європейській частині Росії. За це я виступаю. Але якщо говорити, знаєте, ще трошечки більш... Ну, конкретно, скажімо, то ніхто ще, принаймні мені невідомі такі дослідження, не порахував, скільки коштує ні відновлення ядерного потенціалу, ні відновлення ракетного потенціалу. Якби спеціалісти і фахівці це порахували і показали, от тоді це була б предметна розмова. А зараз ми просто гадаємо на кофейній гущі, розуміючи тільки зовнішньополітичні напрямки першого чи другого рішення.
Я хочу додати, так ви так відбулося. Я фактично працював на ракетно-космічному КБ «Південне» і «Південмаш», і займався ракетним щитом там, стратегічного призначення. Тобто я фахівець саме в цій справі. Як фахівець заявляю, не можемо ми просто ми ніколи не зможемо відновити ракетно-ядерний потенціал. Ядерний саме ракетний. Саме ядерний. Я би розділяв. Нам просто не дадуть. Це дуже складна, високопрофесійна і така робота, яку неможливо приховати, якщо ми знаходимося в центрі, неможливо приховати. Ці компоненти, які треба, там їх треба збагачувати, це величезні потужності, це величезні площі, це все відразу видно. Ми починаємо, на нас відразу наїжджають, нам просто не дають відновити. Але ми можемо знайти інші, якщо подумати, якщо є бажання, ми можемо знайти інші достатньо потужні замінники саме ядерної зброї. Ракетна програма може бути, вона потребує виключно грошей і відновлення творчого потенціалу. І це можна зробити в тому ж Дніпропетровській і так далі, і так далі. І ядерну зброю відновити неможливо, є аналоги, але головне це не в цьому. У нас є достатньо потужна зброя, але ж ми її не використовуємо проти агресора. Ми жодного там потягу, який з Росії, з боєприпасами, зброєю, ми жодного не підірвали, хоча можливості є. Тобто нам значно важливіше не купляти там «Петріот» в Сполучених Штатах, нам треба якось підготувати і командирів, і бійців, які згодні, готові виконувати завдання, бойове завдання, і застосовувати будь-яку зброю проти агресора. Допоки бажання воювати на самому, серйозно воювати, ми не бачимо. Обстріли там навколо лінії розділення існують, але використовувати потужну зброю ми чомусь не хочемо. В нас вона є. Навіть зараз. Зрозуміло. Давайте перейдемо до іншої теми за мить. Скликати засідання Ради національної безпеки та оборони вимагає п'ятий президент України та лідер Європейської солідарності Петро Порошенко. Привід – попередні домовленості на пряме постачання газу з Російської Федерації до України. На думку політика, це результат таємних переговорів під час саміту Нормандської четвірки. Минулого тижня Україна, ЄС та Росія на тристоронніх переговорах домовились про виплату «Газпромом» майже 3 мільярдів доларів пені. Відкликання сторонами усіх позовів, поданих одне проти одного, та зняття арештів із майна «Газпрому». У підписаному сторонами протоколі домовленостей щодо прямих поставок газу України немає. До нового року планують укласти договір про транзит газу через Україну найближчі 5 років. Що дуже важливо, транзит буде. Транзит на 5 років з можливістю пролонгації на тих умовах, які зараз передбачені на перші 5 років, ще на наступні 10 років. Пане Олександре, ну чомусь ось п'ятий наш президент знову вважає, так би мовити, що це зрада. Якщо б він домовився про щось подібне, це була величезна перемога, найвища перемога. Тобто ви вважаєте, що це так політична його перемога. Тобто до цього це політична боротьба, до неї треба відноситися як до політичної боротьби. Але вкрай... А що поганого, наприклад, вкрай... постачання газу з Росії? От жодного. Якщо я ми... не бачу нічого. Якщо ми отримуємо електрику з Росії, якщо ми там отримуємо, використовуємо, ми розповідаємо, що це насправді якийсь там європейський газ, а всі розуміють, що це російський, тільки зворотнім шляхом отриманий там на паперах. І стає дорожче. Да, стає дорожче, на паперах стає європейським, а фактично, фізично він є російський. Так от, дуже невдячна справа коментувати переговори, укладення контракту, який, власне, ще не укладений. Те, про що домовилися, тобто зняти взаємні претензії, судові претензії. І це, на моє переконання, це максимум, чого можна було досягти. Тобто ми не відступили від 2,9 мільярда доларів, які «Газпром» винен, згідно вироку суду Стокгольмського, і Росія на чолі з президентом визнали цей борг, і це дуже важливо. Все інше вони просто б не визнавали. Там рішення антимонопольного комітету України, які їх там не визнають, не виконують, і все таке. Тобто всі інші там наші претензії – це переговорна позиція, яку ви змусите «Газпром» виконати, навіть якщо б ми перемогли, було б вкрай важко. А от
головна проблема в тому, на який термін, по яких цінах цей транзит буде. І все таке інше ми зможемо коментувати тільки після того, як буде укладений контракт. І тоді скажемо, вигідно чи не вигідно. Зараз начебто, ну так, так може бути. Але побачимо остаточно, які будуть цифри в цьому контракті, і тоді прокоментуємо. Зрозуміло. Ми продовжимо зараз цю тему після дзвінка. Добрий вечір, ви в ефірі. Скільки понадобиться літ, щоб зрівнятися з Росією? По танкам, артилерії, самолітам, не вважаючи ядерного оружия. Скільки? Щоб в полу ночі заробляли заводи. Скільки літ понадобиться? Нам не потрібно зрівнятися за кількістю. Це абсолютно неможливо. І людей, і військових в них буде більше, і танків в них більше, і буде більше. Бо вони їх виробляли там 50 років, а ми там 28 років нічого не робили. За останні 5 років на озброєння до Збройних сил України потрапили аж два, підкреслюю, аж два нових танки. Ну як ми можемо досягти, якщо вони їх виробляють сотнями? Сотні, 300 танків, що найменше в рік надходить до Росії. Знаєте, я думаю, якщо б було б менше таких справ, як по Гладковському, я кажу, що треба інші шляхи шукати. Треба модернізувати не танками, а виробляти сучасне зброю. Невеличкі і дешевий коптер може знищити оцей самий танк, який коштує там під мільйони, все таке інше. Тобто треба шукати протидію несиметрично, не виробляти більше, ніж вони, виробляти краще і сучасніше. От тоді ми порівняємося за збройної потужності, а не за кількістю там якихось танків. Ну, це зрозуміло, що нам треба робити, але ж немає у нас на це. Тут дуже важливе питання задав глядач. Це ж так багато людей думають, що от буде в нас скільки танків, скільки в Росії, там, чи скільки там, не знаю, автоматів Калашникова у Росії, і ми там переможемо цю державу. Абсолютно іншими, я тут згоден з колегою, методами треба діяти, асиметричними. Ну, давайте згадаємо історичні приклади. Невеличка держава під назвою Ісландія. Вона, по суті, перемогла в так званих тріскових війнах Велику Британію. У неї було аж 4... Сполучені Штати допомогли. Ну, там, чекайте, там вони грали на протиріччях між СССР, США. Це довго можна про це говорити. Я про інше. Невеличка держава, але консолідована, така, знаєте, горда, з гідністю. І з цими нещасними 4 суднами, там, та якимись там лодками, да, вони протистояли армаді Великої Британії. І відвоювали те, що вони хотіли, свою вільну економічну зону. Да, там, Фінляндія, ну вона ж ні в яке порівняння з тим СРСР, мілітаризованим СРСР, яким він був в 1939 році, не йшла. Да? Але добилися консолідації нації, встали всі як один на захист своєї батьківщини. Хай втратили частину території, але відстояли свою незалежність, збереглися як нація, як держава. Да? В'єтнам той же самий. Тобто тут зовсім інші речі мають значення. Афганістан той же самий, який ніхто в історії ніколи не завоював. Мені би дуже хотілося, щоб принаймні на 6-му році війни нарешті у нас була створена дієва, ефективна система територіальної оборони. Про це зараз оголосив секретар Ради національної безпеки і оборони Данілов. Будемо дивитися, які будуть результати. Дай Боже, щоб воно було створено. Але кожен громадянин України, як, до речі, в державі Ізраїль, має або пройти певну підготовку, або має іншим чином в альтернативних там, цих, як, сервісах відслужити, віддати свій обов'язок державі і зараз бути готовий в будь-який момент ставати під ружьо. Інакше ми не виставимо ні танками, ні літаками змагатися треба, а єдністю і новітніми технологіями. Правильно, ці що, коптери там, і так далі, їх багато цих технологій. Треба розвивати ракетні технології, треба розвивати новітні лазерні технології, там, ну, те, що може бути ефективне під час оборони. Нам не думати треба про те, щоб напасти на Кремль. Нам треба думати про те, як захистити себе. І якщо навіть так трапиться, що нам не вдасться в короткостроковій перспективі повернути ні Крим, ні Донбас, то принаймні в тих межах, яких ми залишились, нам треба це зберегти і зацементувати. Щоб Путін розумів, Путін, Іванов, Петрович, Сідоров, хто б там не був, там вже не в одному Путіні справа, що пішовши в Україну війною, незалежно від того, зеленими чоловічками, Вагнером, там, цим ЧВК, чи там Збройними силами, будуть такі втрати понесені, які він не зможе пояснити власним громадянам, власним виборцям. Коли він буде розуміти ціну питання, тоді він схаменеться. Зараз він вважає, що він може голими руками Україну взяти. І ми досі ще уразливі, як і були в 2014 році. От в цьому проблема.
Ну, ви знаєте, я думаю, що в Ізраїлі, наприклад, там немає такого, щоб людей хопали на зупинках і затавки в ці автобуси, в УАЗики і так далі. Розумієте? Я за що і кажу. Людям розповідають, яка ціна незалежності, в якому ворожому середовищі ми живемо. Їм це розказують. Вони ж оточені арабськими країнами, частина з яких взагалі не визнають факт існування Ізраїлю як такий. Чи там Іран, наприклад. У них же ж немає не те, що дипломатичних відносин. А Іран вважає, що держава Ізраїль не має права на існування. Росія про Україну так офіційно не говорить, але треба, щоб люди розуміли, що Росія як держава, російська держава, да, вона не зацікавлена в існуванні незалежної, суверенної України. Вони вважають, що це проект антиросія, що ми їм заважаємо стати імперією, розумієте? І вони хочуть за рахунок нас стати знову величними. Пане Вадим, за останні 6 років, якщо в 2014 році дуже багато людей і молоді, дуже багато було батальйонів, які йшли на війну. Черги стояли війни. Зараз ми бачимо зовсім інше. Зараз ми бачимо, що люди кажуть, що взагалі це не війна, що вони не хочуть так, звичайно, туди йти. Тому що і молоді взагалі, тобто за 6 років як керівництво держави себе вело, розумієте, пане Іван? Тут же проблема в тому, от Порошенко Петро Олексійович, дай йому Боже здоров'я, да? Він зараз говорить, що от треба зібрати РНБО, бо там же, до речі, в цій цитаті, які ви не говорили, там, які ви дали, упустили один важливий момент, що він далі сказав, що за рахунок цих контрактів будуть отримувати кошти антидержавні, антиукраїнські політичні сили, будуть фінансувати свою участь у виборах, будуть приходити до влади там і таке інше. Так, вибачте, а хто дав неймовірні преференції пану Медведчуку під час президента Порошенка? Чи не він сам? Чи не він сам? Він чому він зараз говорить про те, що от Зеленський там зробить якісь там умови, які дозволяють, це ж йдеться тут якраз про Медведчука в основному, що він от може там за рахунок цього збагачитися, хоча в нього вже достатньо фінансових ресурсів, ну реально, да? А сам це допускав, от чому? От бачите, як зразу змінюється позиція в залежності від того, на якому крісі ти сидиш. Був ти у владі одне, сидиш ти вже в опозиції зовсім інше. Але, тим не менше, держава має зробити такі правила гри, не в ручному режимі, а правила гри, коли не зможуть ніхто в Україні вести антидержавну якусь політику, там, виступати всупереч офіційній позиції держави, там, якісь сепаратні переговори вести там, і так далі. Поки що у нинішнього керівництва держави не видно політичної волі для цього. Хоча всі, весь інструментарій є. От, наприклад, до речі, цих же самих казіно вони показали. За день вони закрили там сотні цих нема. Ігрових залів. В них політична воля, в них розуміння цього. Ну, просто відверто кажучи. Розуміння може в когось є, але політичної волі нема. Вони або бояться цього, або не розуміють значимість цієї політики. Не розуміють, на що? Не працює, ти знаєте що? Зараз думку закінчу. У нас не працює ключовий інститут будь-якої держави. А саме ідеологія і пропаганда. Ідеологія, пропаганда. В будь-якій державі, яка хотіла якихось цілей досягти, як всередині країни, так і назовні, працює інститут ідеології і пропаганди. Мають громадяни знати, про що ця держава, да? Куди вона йде, ви знаєте, що треба їм, там і таке інше. У нас цього почалася немає. На рівні фарбування цих бордюрів там, чи заборів, там жовто-блакитної краски. Так і залишилося на цьому. Знизу. І на цьому все завершилося. Я ж за що, на цьому все закінчилося. Сам президент Порошенко і ті два уряди, які були при ньому, вони не займалися по-серйозному консолідацією української нації. Вони не займалися по-серйозному консолідацією політичних еліт. Вони навпаки плодили ці от пазли. Да? Знаєте, по принципу розділяє властво. Я так можу припустити, хотілося б помилитися, але я можу припустити, що Петро Олексійович думав, що якщо він сегментує політику, да, і йому буде тоді простіше, знаєте, в мутній водичці, як то кажуть, ловити там рибку. Да? Тобто, що він зможе там, як геніальний перемовник, там геніальний розводящий, чи як це назвати, ну, але типу екстран, знаємо, да? Зможе всіх тримати під уздом. Але ж не вдалося. Мінські угоди. Не вдалося. Ну, абсолютно. Розумієте, я з приводу цих геніальних, в тому числі і скажімо так, переговорів. Все ж таки, скажіть, будь ласка, ну, на 5 років транзит газу вже через Україну на найближчі 5 років. Цифри не бачу, не знаю. Ціну, навіть в Росії інформаційна агенція Тартас також само про це заявили. І про те, що вже майже у 2020 році, чи до кінця цього року, вони 3 мільярди перерахують «Газпром» на рахунки «Нафтогазу». Це є добре. Це добре, за умови того, що в бюджеті катастрофічно вистачає коштів. Це є добре.
Те, що прозорий контракт врешті-решт уклали, а не певним... Ще не уклали, ще не уклали. Ну, намагаються. Вони домовились про... як ви сказати, про анулювання взаємних претензій. О, на яких підставах анулюються взаємні судові і такі інші претензії. Тобто це підстава для укладення контракту. Ну і якщо буде прозорий контракт, це значно краще, ніж будь-яка непрозора діяльність. Тобто, ніж будь-яка там повертаємо газ з Європи, начебто, от всі ці вигадки, оце економічне, політичне лицемірство, яке фактично є. От будь-який контракт прозорий, він буде краще. Але врешті-решт нам треба якось визначатися. Ну, не може бути там більш ніж 30% постачання стратегічних енергоносіїв з будь-якої однієї країни. Якщо 30 там з Росії, нехай. Домовилися, але ж ми бачимо, що шукати, Німеччина навіть треба розраховує шукати, на Росію більше все ж таки. Треба шукати ще 70 з інших ресурсів. Власного видобутку розвивати не розвиваємо. Чому? Енергового збереження не розвиваємо. Чому? І шукати там зріджений газ чи інший якийсь треба. Цього теж не бачимо. Не можна повністю залежати від Росії, від будь-якої однієї політичної сили. Ні, дійсно, це стратегічне питання. І дійсно... Та ніхто не переймається цим стратегічним питанням. В чому і проблема? Так? Тому так і живемо. Що ми завжди рішаємо сьогодні на сьогодні. А що буде завтра і навіть післязавтра, нема кому думати. Тобто є, але не у владі. Є там в експертному середовищі, думають, пропонують, не чують. Тому і виникають такі проблеми. Що стосується газу, в принципі, все зрозуміло. Це все ж таки, що у 2020 році буде 60 мільярдів газу через Україну. Ні, насправді, ще нічого не зрозуміло. Ну, я кажу попередні цифри, які були... Дві проблеми. Одна проблема – транзит, друга проблема – поставки. Те, що стосується транзиту. Транзиту – 60 мільярдів. Треба побачити, які будуть умови цього контракту, тому що те, що говорить міністр енергетики, це одна справа. А те, як ведуть себе росіяни в останній момент під час будь-яких переговорів, це інша справа. Я боюсь, щоб вони знову оцю от команду Зеленського, новий цей уряд, не обвели навколо пальця. Розумієте, там треба подивитися, які умови, яка ціна транзиту, да? Які гарантії, що буде прокачуватися. Зрозуміло. Цифру можна любити. Давайте ми зараз не будемо тут, знаєте, моделювати ситуацію. А те, що стосується постачання, це ще складніше. Оголошено ж про некі 5 компаній, які будуть, чи які вже уклали нібито контракти на пряме постачання. Ми не знаємо, що за компанії, ми не знаємо, на яких умовах, по якій ціні. Це ж не НАК «Нафтогаз». Це якісь інші компанії, приватні компанії. Да? І, наприклад, мені не зрозуміло, а навіщо взагалі вони ці контракти укладали? Ми ж обходилися якимось чином без поставок прямих з Росії. Хай це був російський газ, там реверс, не реверс, не суть. Але від прямих поставок ми відмовились давно. Навіщо? От колега правильно говорив, що питання не тільки, до речі, в диверсифікації, а в першу чергу те, що ви теж говорили, у власному видобутку. От на це треба робити акцент. Я туди постійно кажу про це, тому що, наприклад, власного видобутку газ коштує 2 гривні. З єдиним із того всього, що говорив вчора Петро Олексійович Порошенко, да, по цій ситуації, єдине, з чим я з ним згоден, що ми знову можемо сісти на російську газову голку. І це для держави погано, особливо для тієї держави, яка перебуває у війні з тим, хто поставляє ці енергії Росії. Бо сьогодні не поставляють, завтра викликали, закрили цей же вентиль, як вони вже робили двічі, і все. І Україна зараз опиниться як заручник. Але ж ми зараз бачимо, що Німеччина з цього приводу не переймається. І Німеччина не має спільних кордонів фінансово... з Росією. Німеччина – це фінансово стабільна, стояча на своїх власних ногах держава. Я маю, що вона не переймається, Німеччина, що вона на... має інші джерела і поставок газу, і вона голки. Має інші джерела на світ. Там вони можуть вирішити проблему, буде дорожче, але використають з Норвегії. В них не критична ситуація. Ну, критична але ситуація ж, в нас. Але ж ми зараз ці домовленості поки що, я вважаю, що це дуже добре. І подивимось, насправді, коли нам будуть відомі подробиці всіх цих... Абсолютно. Диявол в деталях. Devil in the details. Це так говорив ще Річард Холбрук, покійний відомий американський дипломат, який був конструктором Дейтонських угод, які припинили балканські війни криваві. От диявол в деталях. Зрозуміло, у нас залишилось 10 хвилин, і тому за мить перейдемо до іншої теми.
Обмін утримуваними особами на Донбасі відбудеться до кінця року. Про це сьогодні представники тристоронньої контактної групи по Донбасу домовилися в ході відеоконференції скайпом. Раніше міністр закордонних справ Вадим Пристайко заявив, що списки на обмін ще не затверджені. Наступна зустріч у Мінську запланована на середину січня. Представниця України в гуманітарній підгрупі Валерія Лутковська повідомила, що в рамках нового обміну повернуться ті, кого не змогли забрати у грудні 2017 року. Вони знаходились в полоні протягом 4 років після Іловайську та Дебальцевого. Пане Олександр, скажіть, будь ласка, чи все ж таки нам можна очікувати, що в цьому році буде обмін всіх на всіх? Ну, я скажу так. Ну, по-перше, я не дуже розумію, чому дуже мало спочатку часу. Нас обнадіюють, на вищому рівні обнадіюють тим, що буде обмін, потім іде якась інформація з Мінської контактної групи, що хтось кому заважає, що там затримуються, не можуть, там міняють схему, ну, з того боку, чи невідомо з якого там. Ну, звісно, що з російського боку, ДНР і ЛНР, вони не суб'єктні. Зараз нас знов обнадіює інформація. Оце дуже нервує суспільство. Криє Бог, тихенько мовчати, зробити і потім проінформувати суспільство. Ну, я так хочу сказати. Є величезний шанс, що врешті не такий величезний, як ми передбачали спочатку після нормандської зустрічі, але обмін таки відбудеться. І не дай Боже, якщо не відбудеться, то це буде позначати, що нормандський формат фактично не працює. На сьогодні в мене відчуття, що обмін відбудеться. Дай Боже. Скажіть, будь ласка, пане Вадим, як ви вважаєте, ми минулого разу бачили, що, в принципі, обмін військовополоненими таким чином, що не українців на росіян, так, а українці на українців. Зараз майже таким чином, знову ж таки, ми обміняємо українців на українців. Але ж воюємо ми з росіянами. Ну, що саме цікаво, зараз ми зробимо обмін цих хлопців, яких ми там повернемо до Росії, але ж це українці, вони через Ростовську область повернуться до Донецьку. Дай Боже, що Донецька область, саме Донецьк, Луганськ, буде інтегрований в Україну. І тоді стає питання, що з цими людьми далі буде? Вони знову будуть сідати за грати чи як? Ні, ну міжнародний досвід свідчить про те, що після обмінів людей вже заново не шукають і не запроторюють. Це міжнародний досвід, я кажу, я думаю, зараз, що ми маємо йти в тому ж самому руслі. Але я от на що звернув би тут увагу. Дві речі. Перше, дуже погано, що під час нормандського формату цього на найвищому рівні в Парижі не вдалося домовитися про обмін не лише тими людьми, які, як ви правильно замітили, українці-українці, да? Українці-українці, і українці-неукраїнські, ну, можна назвати, да? А й тими українцями, які сидять за ґратами в Російській Федерації, які сидять в Криму окупованому. От Владимир Владимирович Путін категорично не хоче йти на ці речі, хоча раз він вже на це пішов. Відомий наш обмін 35 на 35. Да? І мені так видається, що він зараз поставив акцент на тому, щоб дистанціонуватися від конфлікту як сторона конфлікту. Він намагається нав'язувати наратив і всередині країни, це було видно по прес-конференції 19 грудня, да? Що домовляється, і на міжнародній арені, що Росія тут ні до чого. Ми умили руки. Ми умили руки, нас там нет. Це там щось там українці між собою. От тому він не йде зараз на ті кроки, які би принаймні опосередковано могли вважатися як доказ того, що Росія – це сторона конфлікту. Це перше. І друге. Ну, дивіться, те, що ТКГ, тимчасова контактна група 18 грудня, ні до чого не домовилась, це ознака того, що Владимир Владимирович Путін приїхав з Парижу дуже роздратований. І він вирішив показати, хто в домі господар. Ті люди, які представляють так звані ДНР, ЛНР, вони абсолютно не суб'єктні, вони не приймають рішення, це ж давно відомо. Вони маріонетки, які їм дають вказівки з Кремля, так вони йдуть. Але чомусь російська сторона наполягає постійно про саме з ними перемовлення? Ну так, да, це ж та сама історія. Вони хочуть дистанціонуватися, вони хочуть перевести це на рівень там, десь на низах, щось там українці з українцями. Да? Більше того, пан Сурков, який є, по суті, конструктором всіх рухів Російської Федерації по відношенню до України, да? Він нещодавно, як стало відомо з російської, до речі, преси позиційної, проводив зустріч з представниками так званих ДНР і ЛНР і сказав, що ніхто не буде вас здавати. Ніхто не буде вас здавати. Це означає, що Путін в Парижі офіційно говорить одне, а люди, які працюють на нього, ж люди з його команди, кажуть зовсім інше, але вже кулуарно, напряму
цим бойовикам там і таке інше, людям з ДНР, ЛНР. Тому тут дуже ситуація небезпечна. Максимум, що ми зараз можемо добитися, хоча б повернення якихось наших людей, які сидять вже роками за ґратами. Це максимум, який, ну, на який зараз таки, ми зараз скажемо на наших людей, тобто ми знову ж таки зараз буде обмін наших на не наших, ну, знаєте, але ж всі ж українці. Я, кажучи, вважаю, що ті люди, які зараз є частиною системи в ДНР, так званих ДНР, ЛНР, які є в незаконних збройних формуваннях, вони, ну, скажімо так, опинились там не з власної добровільної волі, да? Таке масло масляне. Вони підпали під вплив пропаганди російської, вони були змушені десь заробляти гроші, бо там вже зруйнували інфраструктуру, робочі місця і таке інше. Росіяни спеціально над цим працювали, щоб чоловіче населення не мало іншого виходу, аніж як йти там в якісь органи правоохоронні там, чи в ці незаконні збройні формування, щоб щось заробляти, хоча б щось, щоб кормити сім'ї. І причому така ж ситуація не лише притаманна Україні в нашому цьому конфлікті. Це в будь-якій країні світу, де були конфлікти. І, ну, зрозуміло, навіть їх там десятки, так само молодь проходила так само, службу. Дивно, в армії. Тут нема, і ці люди наші. Але, на жаль, вони зараз працюють проти нас. Ну, це треба визнати. Все зрозуміло. Залишилося 3 хвилини. І остання новина. Рішення заморозити допомогу Україні Білий Дім прийняв через 1.5 години після розмови президента Трампа та Зеленського. Цьому передував лист американського чиновника Майкла Дафі, де він просить представників оборонного відомства призупинити асигнування українцям через 91 хвилину після завершення розмови глав держав. Нагадаємо, телефонну розмову президента України Володимира Зеленського та Сполучених Штатів Америки Дональда Джона Трампа відбулася 25 липня, стенограму якою прилюднив Білий Дім. Опісля Трампу оголосили імпічмент через тиск на Україну. Він став лише третім американським лідером, якому офіційно пред'явлені звинувачення у відповідності з Конституцією. Пане Олександр, знову ми повертаємося до так званого «Україна-гейту». Дуже стисло, якщо можна, 2 хвилини залишилось. Нема там жодного гейту. Потужна країна, Сполучені Штати. Ну, звісно, тисно на непотужну і зацікавлену в співпраці Україну, новий президент. Ми все розуміємо по життю. Але одне – розуміти, як воно відбулося. Зовсім інше – мати переконувати юридичні докази і так далі, і так далі. Так, на жаль, протягом 28 років ми стали ми втратили фактично суб'єктів і дуже серйозно залежимо від зовнішніх чинників, від Сполучених Штатів Америки. І те, що там Сполучені Штати виробляють час від часу, це є дійсно прямий тиск. Це вперше цей прямий тиск почали розглядати Сполучені Штати як щось протизаконне. Ну, це, власне, для Сполучених. У нас нічого не міняється. Як вони там виїздують, чи буде, чи в нас суб'єктність наша не додається. Нам треба працювати над власною суб'єктністю, щоб ми мали суверенітет над власним майбутнім. А, на жаль, поки що нічого серйозного в цьому напрямку не робиться. Ну, знаєте, я насправді досі не розумію. Тобто є країна, так, є президент цієї країни. Вони нам постійно на протязі всіх цих 6 років дуже багато допомагали, так, і грошима, і військовою допомогою. А я ось не розумію наступного. Якщо, наприклад, президент цієї країни каже, слухайте, давайте у вас там з корупцією розберіться, і вам навіть не треба буде наша допомога, у вас вистачає власних мільярдів. Зробить. Ми кажемо, ні, ми не можемо розбиратися, тому що якщо ми почнемо розслідування, вийдемо самі на себе, і самі себе треба буде посадити за грати. Він каже, слухайте, ну я тоді вам не хочу допомагати. Ну, ви, наприклад, пане Вадим, якщо ви хочете людині допомогти, так? Тобто ви кажете, давайте ж також саме працюй. Наприклад, якщо він там копає траншею лопатою, так? То ви поруч підходите, берете іншу лопату, йому допомагаєте. А якщо ви, наприклад, сидить, нічого не робить, тобто ви робите це за нього. Ну, така сама ситуація тут у нас. Між білим і чорним дуже багато інших кольорів. У нас чомусь звикли люди часто-густо оперувати такими категоріями – біле чи чорне. От в цій ситуації немає ні білого, ні чорного. Воно десь, знаєте, там посередині болтається, да, от що насправді відбувається. Чи дивно те, що Дональд Трамп от саме так поводився і поводиться досі по відношенню до України? Да, і чи можна це назвати тиском, до речі? Я не розумію. Ми що, не знали, хто такий Дональд Трамп? Ми не знали, як він, з якими гаслами прийшов на вибори. Ми не знали, як він діє по відношенню до будь-якої країни, як чи до будь-якого лідера. Як 2016 році Україна йому допомогла. Знали, звичайно.
Знаючи це, Зеленському мали підготувати дуже грамотні тези під час його телефонної розмови. І мали підготувати професіонали, а не ті люди, які з його оточення лоялісти. Ви знову повертаєтеся до роботи так. дипломатів. Бо йому, не до роботи дипломатів, а до того, як керівник держави формує свої команди, да, свою команду. Бо його фактично підставили, підготувавши таким чином до розмови з Трампом. Мені особисто було соромно слухати чи читати розшифровку цієї стенограми. Це не стенограма, ну, а така розшифровочка, запис бесіди цієї розмови. Він мав сказати дві речі. Перше, ви знаєте, я прийшов і буду править з 6 листа, мені довірили 73%, я буду розбиратися, що, де, які у нас проблеми, буду врегульовувати. Тобто я не несу відповідальність за попередників. За попередників я не несу ніякої відповідальності. Це перше. І друге, я буду всім допомагати, всім, хто буде до мене звертатися до глави держави з відповідними офіційно оформленими проханнями. Те, що стосується даного конкретного кейсу, будь ласка, хай ваш генеральний прокурор надішле запит про надання правової допомоги моєму генеральному прокурору. Вірніше, не моєму навіть, а українському генеральному прокурору. Про моєму, і ми будемо розглядати. А він почав розповідати зовсім інші речі, там, що Меркель і Макрон там падає, це його людина там, і так далі. От, тому тут є проблема. Але, завершуючи цю тему, на жаль, ми попали в ситуацію, коли поновить статус-кво, нормальні відносини України як з республіканцями, так і демократами, швидко не вдасться. Ми зараз, по суті, знаєте, розхльобуємо помилки, які наробив вже і нинішній президент, і колишній, тобто попередник його, да? Підтримавши там один з таборів на виборах Клінтона. Тому тут треба ювелірна така філігранна дипломатична робота. Дуже добре, що призначений послом, нарешті призначений після затримки в 5 місяців там, чи більше навіть, да? Нарешті призначений висококласний, хочу підкреслити, кадровий дипломат Володимир Юрійович Єльченко. Я надіюсь, що він поступово зможе якісь гострі вугли, ну, не скільки може згладити, а якось спробувати їх показати, принаймні, нашій владі, і порекомендувати, яким чином нам діяти. Пане Вадим, я вибачаюсь, наш ефір вже підійшов. І посол США буде після Нового року призначений, новий, який буде повноцінний, надзвичайно поважний посол. І через роботу дипломатії ми поступово цю ситуацію вирівняємо. Але швидко цього зробити не вдасться. Не вдасться. Я дякую нашим друзям. Настав час прощатися із нашими гостями цієї години. Зі мною у студії були політолог, дипломат Вадим Трюхан та політичний аналітик Олександр Кочетков. Дякую нашим гостям та передаю слово моєму колезі Руслану Коцабі. Він працюватиме для вас наступні 2 години. Тож, Руслане, тобі слово. Доброго вечора, Іване, доброго вечора, студія, доброго вечора, глядачі. Отож, великий прайм-понеділок продовжується. Найближчі 2 години з вами я. Цікаві гості, цікаві теми. Сподіваюся, ми надзвичайно цікаво проведемо найближчі 2 години. Не перемикайтесь.